observing symptoms. Say shine or healing. Isn't it a here? Isn't that here? Вітаю з початком літа, і сьогодні я підібрав для вас дуже теплий тематичний мікс. We'll be right back.
знаю, чи можна назвати сьогоднішній випуск ретроспективним, адже мікс, який ви чуєте зараз, був записаний у 2006 році канадським діджеєм Базиліском, відомим багатьом як засновник дуже відомого транс-нет-лейблу «Ектоплазм». Базиліска, цей мікс є «The Sound of Summer», тобто звук
«Літа», який розпочинається із досить задумливого ритму і переростає під кінець у досить енергічні піки. А наразі ви вже почули треки від проєктів «Ватос Локос», «Матенда» та проєкту «Косма» талановитого ізраїльського музиканта, який, на жаль, загинув у 2003 році, але чиї треки і досі лунають на танцполах. Цікавий трек від шведського проєкту S-Range називається Microchip 23, виданий на лейблі Spirit Zone у 2002 році. На жаль, десь у році 2006, здається, S-Range перестав видавати нові треки, видавши наостанок альбом під назвою Remixed Memories на лейблі Parabola Records. We'll be right back.
Мікс, між іншим, називається Heliocentric і погодьтеся, передає дуже сонячний літній настрій. Хоча, наскільки мені відомо, цього року літо буде досить спекотне і тішить тільки те, що опенери зазвичай проводяться у лісі, а основна програма звучить вночі. До речі, у мене сьогодні для вас є один анонс опенеру, який має відбутися у Києві зовсім скоро, тому дочекайтеся кінця програми, аби потрапити у правильний час і у правильний ліс.
Нагадую, ви зараз в екзальтації, і я, Арінатікс, разом з вами слухаю мікс від канадського діджея Базиліска, який називається Heliocentric. Мікс 2006 року, але потрапив у мережу зовсім недавно, і я ніяк не зміг пройти повз нього, адже літо розпочалося, і цей саунд, як на мене, звучить дуже в тему. Слухаємо далі, це трек від проєкту Ace Ventura у реміксі Zen Mechanics під назвою Cardiac Arrest. We'll be right back.
Повертаючись до діджея Базиліска, хочу сказати, що він досить різнопланова людина, адже окрім менеджменту лейблу Ектоплазм, в нього є ще і Drumlore та Omnitropic Records. Також він займається складанням різноманітних компіляцій, малює кавери для релізів, а також опікується новими шляхами музичної дистриб'юції на основі безкоштовної ліцензії Creative Commons. Thank you.
А що ж, думаю, саме час поділитися з вами анонсом Open Air, який відбудеться зовсім скоро у Києві. Це станеться 8 червня. Вечірку влаштовує Sky Gravity Records та Semiconductors Promo. Open Air має космічну назву Trip to Galaxy, і почути на ньому ви зможете проекти Overdream, Цифротека, Roof Riser, Extomorph, Trolls та DJ Rich. А вже традиційно, окрім основного танцполу, також буде і танцпол альтернативний, на якому почуєте проекти Структуратор, Тентура, Айді Ментал та Рогожин. Декорації паті від Probosis. Потрапити на вечірку зможете за передплатою за 60 гривень, на місці 100 гривень або ж 80 із флаєром. Остаточна та детальна інформація розміщена на сайті skyshine.org.ua. Думаю, саме там і з'явиться у день вечірки секретна карта дислокації танцполів. We'll be right back.
що ж наша сьогоднішня геліоцентрична екзальтація прямує до свого логічного завершення. А я хочу нагадати, що це радіошоу ви можете почути кожного тижня на радіостанції KISS FM Ukraine з 1 до 2 години ночі по понеділках. На цьому прощаюся, але ненадовго. Зовсім скоро почуємося в ефірі.